Опера «Набуко» – одна з кращих у творчості Джузеппе Верді, кажуть фахівці. Насолодитися постановкою змогли глядачі Дніпровського академічного театру опери та балету. Сюжет вистави заснований на біблійній історії, у центрі якої кохання полоненого вавилонянами полководця Єврея та царської доньки. Роль Фенени, доньки Набуко, виконала народна артистка України Ольга Ус. Співачка розповідає, підготовка тривала 3 місяці. Проте довгі репетиції були їй в радість. Це завжди цікаво. Новий спектакль, новий образ, музика волшебна, це Верді. Тому це завжди творчий процес, якого ми необычайно чекаємо. Дніпровські артисти виконували оперу мовою оригіналу – італійською. У виставі задіяно майже 1,5 сотні людей. Це співаки, музиканти та великий хор. Опера актуальна во всі времена, тому що во все времена существует конфликт сторон, конфликт государств, конфликт каких-то интересов. Попри те, що виставу грали у будній день, глядачів було чимало. Могло бути й більше, говорять в театрі, але вони дотримуються карантинних обмежень, які продовжують діяти. А це означає, що зайнятими у глядацькому залі можуть бути лише 50% місць. Випустили вже прем'єру першу в цьому сезоні «Мадам Баттерфляй» оперу. От зараз готуємо прем'єру балету «Золушка». Скажем так, нам не просто, нам хотілося б, конечно, щоб у нас був повний зал, в масочках ходять зрителі, у нас ограничені місця, через місце сидять наші зрителі. Дніпряни, які прийшли послухати Набуко, не приховують радості. Кажуть, з нетерпінням чекали завершення локдауну. Ми дуже раді, що відкрилося і будемо тепер регулярно ходити на всі вистави. Дуже соскучилася, от просто от взяла, пройшла, бігом побіжала за білетами. Насолодитися виставами у театрі опери та балету прихильники прекрасного можуть з вівторка по неділю. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».